Добрий день. Українські війська почали відводити артилерію в зоні АТО. Ви дивитесь випуск СТ на телеканалі «Київ», в студії Олекса Кіпкава. Отже, українські війська почали відведення важкого озброєння від лінії розмежування на Донбасі. Про це повідомили на сайті Міноборони. На виконання домовленостей, досягнутих у Мінську 12 лютого, сьогодні Україна починає відведення артилерії калібром понад 100 мм від лінії розмежування. Цей перший крок до відведення важкого озброєння відбуватиметься винятково під моніторингом і верифікацією ОБСЄ. Українська сторона вимагає повного припинення вогню і невідкладного виконання мінських угод від усіх їх підписантів. У випадку спроб наступу графік відведення важкого озброєння буде скоригований. Українські війська перебувають у повній готовності. Цієї ночі в зоні АТО було неспокійно лише на Донецькому напрямку, інформують у штабі АТО. Терористи безуспішно намагалися атакувати позиції українських воїнів поблизу шахти «Дутовка». Також зі стрілецької зброї обстріляли піски біля Донецького аеропорту. Без обстрілів обійшлося на Маріупольському, Луганському та Дебальцевському напрямках. В той же час за минулу добу бандити 7 разів обстріляли позиції АТО і мирні населені пункти із стрілецької зброї. Двічі з танків, один раз з мінометів. Також зафіксовано два бойових зіткнення, під час яких штурмові дії противника було відбито. Крім того, протягом вчорашнього дня ворог 7 разів застосував безпілотники для проведення розвідувальних дій в районі Маріуполя. І один раз біля Старого Айдару, що на Луганщині. Також у штабі АТО повідомили, що вчора наших бійців двічі обстріляли з танку та стрілецької зброї. Під час ведення вогню у відповідь українські військовослужбовці влучили у склад з боєприпасами противника, в результаті чого він вибухнув. За даними розвідки, загинуло щонайменше 10 бойовиків. Також нещодавно під час спроби штурму позицій сил АТО наші військові знищили одну зенітну установку, паливозаправник, вантажівку з боєприпасами і також близько 10 терористів. Керівництво штабу наголошує, що українські бійці відкривають вогонь лише у відповідь. Статус учасника бойових дій вже отримали майже 8,5 тисяч українських військовослужбовців, які несуть службу на сході України. Про це повідомив виконувач обов'язків речника Генерального штабу Збройних сил України Владислав Селезньов. За його словами, ще більше 3 тисяч заявок військових розглядає міжвідомча комісія. Столична міліція продовжує розшуки чоловіка, який пограбував декілька банків Києва. За інформацією Цензорнет, усі камери відеонагляду фіксують одного чоловіка. Після злочину він залишає касирам шоколадні цукерки. Останній випадок стався у відділенні на вулиці Воровського. Вдень чоловік зайшов до приміщення, дістав пістолет і наказав працівникам віддати всю готівку. Здобич склала 100 тисяч гривень. Якщо вам відомі місцезнаходження або особа грабіжника, телефонуйте за номерами, які зараз на екрані. І міліція вилучила у київському пункті прийому вторсировини 4 бойові гранати. Про це повідомляє прес-служба МВС. Під час огляду підвалу міліціонери знайшли заховані під папером 4 предмети, зовні схожі на бойові гранати. Їх вилучили та направили на експертизу. Підозри підтвердились. Це виявились РГО, РГН, Ф1 та РГД5. Також повідомляється, що гранати були виявлені випадково, бо міліція прийшла через скаргу жителів на гучну пиятику розпочати кримінальне провадження. У Києві завершився відбір інструкторів для нової патрульної служби. Про це повідомила перший заступник міністра внутрішніх справ Екас Гуладзе. До штату було набрано близько 120 тренерів. Більшість з них – викладачі з приватних українських вишів та експерти. За словами з Гуладзе, українські спеціалісти навчатимуть студентів теорії, а американські – тактичні підготовці. Заступник міністра також додала, що вже в березні почне тренування перша група і триватиме воно близько 3 місяців. Загалом на навчання подали близько 30 тисяч заявок. Нова патрульна служба має розпочати свою роботу у червні і повністю замінити ДАІ та деякі інші міліцейські служби. З 1 березня проїзд у підземці вже буде винятково за зеленими жетонами, нагадує київський метрополітен. Жетони блакитного кольору виводяться з обігу та не прийматимуться в турнікетах. Упродовж березня пасажири зможуть обміняти блакитні жетони на зелені у відповідному співвідношенні 2 до 1. Для уникнення черг до 20 штук їх можна буде обміняти в будь-якій касі на всіх станціях метрополітену, більшу кількість прийматиме каса станції метро «Майдан Незалежності». У підземці попереджають, з 1 квітня жетони старого зразка обміну не підлягатимуть і кошти за них не повертаються. Сьогодні у столиці відкриють новий кінотеатр. Показуватимуть там виключно українські фільми.
У репертуар кінотеатру «Ліра», який створюється на базі кінотеатру імені Чапаєва на Львівській площі, увійдуть близько 50 вітчизняних фільмів останніх років. Стартує кінопоказ із українсько-турецької стрічки «Люби мене». Організатором відкриття виступає Національна спілка кінематографістів України. Кінотеатр працюватиме щодня, щочетверга показуватимуть ретроспективи українських класиків, а щоп'ятниці будуть проходити сеанси і зустрічі з авторами сучасних фільмів, повідомляють організатори. У Софії Київській триває виставка «Ікона під час війни». На ній представлено твори столичних художників. Всі картини експозиції намальовані на елементах ящиків від набоїв. Поєднання святих образів з атрибутами війни в сюжеті Вікторії Попович. Коли від війни вже слів бракує, а сліз не залишилось. Коли відчай поїде зсередини, тоді й народилася ця ікона. Її автор Наталія зізнається, хоча картина зріла довго, намалювали її на одному диханні. Я її починала, я не знала, як вона закінчиться. І потім останній мазок, я вже думаю, все. І у мене сама рука почала писати вот этот код, этот 200. Прийшла одна ко мені така дуже юна женщина, вона говорить: слушайте, я здесь вижу лица. Вона бачила здесь какие-то конкретные лица вот на тих наших ребят погибших, за которых молишься каждый день. Замість дошок, на яких зазвичай пишуть ікони, митці використали фрагменти ящиків для зберігання набоїв, гранат та мін. Самі художники називають їх вмістилищем знаряд смерті. Частина з них привезена з Пісків. От реально, я коли писав, я відчував, як пахне оцей сморід війни, і коли я писав, цей сморід вивітрювався. Всі ікони виконані в класичних техніках, а деякі навіть із застосуванням сусального золота. Кожна робота наповнена патріотичним змістом. Мене от поразило, от, наприклад, цей ящик, де вже явно видно, що це ящик від великих, видно, каких-то снарядів. І от ця надпись, я просто дуже люблю цей духовний гімн України. Боже великий, єдиний. От обов'язково от це от потрібно, щоб слышали всі, знали всі. Нам Україну храни, дай її волю, дай її долю. З подальшою долею ікон митці не визначились. Утім, автори не виключають, що продадуть частину на аукціоні, а на вилучені кошти придбають медикаменти та необхідні речі для бійців на фронті. А поки кияни та гості столиці можуть подивитись, як ящики з-під набоїв перетворилися на релігійні картини. Виставка триватиме до 15 березня. Вікторія Попович, Данило Городецький, телеканал «Київ». ДАІ просить водіїв не паркуватися сьогодні біля Олімпійського та на вулицях прилеглих до спортивного комплексу фізкультури Великий Васильківський, Жилянський, Шота, Роставелі та Спланадній. Це пов'язано з проведенням футбольного матчу Ліги Європи УЄФА між командами «Динамо Київ» та «Генгам Франція». Після блоку новин традиційно в ефірі телеканалу «Київ» дивіться програму «Громадська приймальня». Її веде Лейла Мамедова. Лейла, радий тебе вітати. Хто в гостях? Олексій, також тебе рада вітати у прямому ефірі. Щоб не займати ефірний час, коротко зазначу, у нас сьогодні у студії буде Алла Шлапак, депутат Київської міської ради. Багато хто знає пані Аллу, тому що вона вже була депутатом Київської міської ради. Сьогодні вона у нас у студії, вона на сьогодні представляє округ 35, це Печерський район, також вона є членом постійної комісії з питань охорони здоров'я та соціальної політики. Отже, зрозуміло, що ми будемо говорити і про соціальну політику, також ми будемо говорити про медичну реформу, ми будемо говорити про зміни, які нині відбуваються у столиці, і, зокрема, також піднімаємо питання підвищення цін на хліб. Будьте з нами. Дякую тобі, Олексо. Сподіваюсь на плідну розмову і на активність глядачів. Пасибі, Лейло. Хорошого ефіру. В мене все на цю годину. Наступний випуск о 17:00. А зараз Руслан Свірін про спорт. Вітаю вас, шановні друзі. Сьогодні «Динамо» і «Дніпро» зіграють матчі відповіді 1/16 фіналу Ліги Європи. Підопічні Сергія Реброва на Олімпійському зустрінуться з «Генгамом». Пристрасті першого матчу підігріли глядацький інтерес до цього протистояння. Головне питання, яке бентежить вболівальників, хто вийде на поле замість дискваліфікованих Ярмоленка і Беланда, а також травмованого Сидорчука. Воно так і залишається відкритим. Сергій Ребров вирішив не відкривати ширму таємничості у присутності вітчизняних і особливо французьких журналістів. Потішити вболівальників може хіба що те, що голландець Джермейн Ленс, який, нагадаємо, також отримав пошкодження у першому поєдинку проти Генгама, тренується у загальній групі і має високі шанси, аби зіграти у матчі відповіді. Можуть допомогти команді Гармаш і Мбокані. Ці футболісти також вже не мають проблем зі здоров'ям і тренуються разом з партнерами.
Я вижу по ребятам, что они понимают, насколько важна эта игра и насколько важно держать эмоции при себе в этой игре. Конечно, я уверен, что и в этой игре будут провокации, но мы должны понимать, что главный итог этого противостояния, они, как говорят, взять реванш. Реванш – это в боксе. Главное – пройти дальше. Больше ничего. Никто не собирается там, как кто-то просит, уничтожьте, там что-то сделайте. Для нас самое важное – пройти дальше и выходить, понимать за счет чего. Гангам під час тренування на Олімпійському немов економив час. Футболісти команди Жаслена Гурвеника не стали витрачати дорогоцінні хвилини на пробіжку уздовж трибуни і фактично без розминки розпочали працювати з м'ячами. Поразка в останньому турі від Монпельє не позначилася на мотивації бретонців. Вони єдині з дебютантів Ліги Європи пробилися до плей-офф і прагнуть продовжити свій турнірний шлях. Що потрібно для досягнення цієї мети? Принаймні, грати на перемогу. Перевага у рахунку на даний момент на боці Гангама 2-1. Жаслен Гурвеник запевнив, що його підопічні з повагою ставляться до суперника. Як це буде на ділі, побачимо сьогодні о 20-й. Перший матч з «Динамо» вирізнявся інтенсивністю. Ми готові, що і повторна зустріч буде насичена емоціями. У «Динамо» не буде лідерів, але гратимуть інші, і нам потрібно адаптовуватися до будь-якої ситуації на полі. Адже мета – пройти далі. Ну і УЄФА не дозволив вболівальникам «Динамо» провести патріотичну акцію на матчі проти «Гангама». «Ультрас» виготовили гігантську футболку з написом «Слава Україні» і планували розгорнути її на трибуні перед початком гри. Проте представники УЄФА не дозволили розгортати таку футболку в чаші стадіону. Така реакція, в першу чергу, наслідок перманентних фінансових ін'єкцій УЄФА з боку Росії. Ну що ж, на цьому все. Дякую за увагу. Хай щастить.